прямому ефірі з новинами ведучий Олександр Курта. Вітаю. До 19 вересня продовжили термін тривання під вартою підозрюваній у вчиненні ДТП на Слов'янській набережній в Ужгороді. Таке рішення прийняв у вівторок слідчий суддя Ужгородського міськрайонного суду Олексій Фазикош. Детальніше далі. Суддя Ужгородського міськрайонного суду Олексій Фазикош оголошує рішення. Клопотання задовольнити, продовжити строк застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до підозрюваного Костряба Івана В'ячеслава 29 вересня 1998 року народження, в межах строку досудового розслідування, саме по 19.09.2019 року включно. Ухвала може бути оскаржена до Закарпатського апеляційного суду протягом 5 днів на її проголошення. Адвокат підозрюваної Олександр Свида просив змінити міру запобіжного заходу на нічний домашній арешт. Чесно, як адвокат скажу, що це хитре рішення суду, тому що продовження не на 2 місяці, а тільки на місяць. Чому слідчий суддя запитував у слідства, скільки часу потрібно для закінчення справи? Йому чітко зазначили 1 місяць, 4 тижні. Все, він прийняв соломонове рішення і дав на 1 місяць. Хоча ми не згідні з цим і, мабуть, будемо подавати апеляцію, але це ще не вирішено. Я не тільки вони пострадали, а я собі спортила життя. Я розумію, що ваша сім'я і суспільство є проти мене, але якщо суддя відпустить мене під домашній арешт, я піду на роботу, я розумію, що у вас ще довгий час потрібна реабілітація. Я піду на роботу і буду давати кошти. Я зроблю все для того, щоб ваша сім'я вибачила мене, дала мені другий шанс і забула цей день як страшний сон. Дружина травмованого водія Юлія Костюк рішенням суду задоволена. Чесно кажучи, я не сподівалась вже на таке рішення. І, мене емоції зараз переповнюють. Ламати ще одне життя, якби саджати за грати, я би її не хотіла. Але в мене я хочу, щоб вона щиро каялась, щоб вона зрозуміла, що вона накоїла, і хоча б просто щирість і бачити людяність в її очах. Нагадаю, аварія на Слов'янській набережній сталася 15 червня. Тоді зіткнулися 2 автомобілі. Одним з них керувала 21-річна дівчина, яка не має водійських прав. Внаслідок ДТП 32-річного водія іншого авто доставили до реанімації. Наразі чоловік вдома, його реабілітація триває. Майстер-класи з вівторка почали проводити для учасників кіношколи «Скалка-2019». Їм розповідатимуть про створення кіно, етапи його виробництва. Слухачі пропонуватимуть свої ідеї, писатимуть сценарії та зніматимуть короткометражні фільми. За словами координатора кіношколи В'ячеслава Єгорова, учасники «Скалки» мають створити 4 фільми. Більше у сюжеті. Анастасія Скоропад приїхала з міста Стрий Львівської області. Участь у кіношколі бере вдруге. Минулого року дівчина режисерувала короткометражку «Се любов». А яку ти музику слухаєш? Музика найдуть швидко єдна. Нам і котру діджей поставить, котру ми фіглюємо. Це було короткометражне кіно про закарпатську любов, про дівчинку з Закарпаття і про хлопця з Києва, туриста, який приїхав відпочивати на Закарпаття. От. І в них в результаті відбулася дискомунікація через мовний бар'єр. Ужгородка Наталія Люклян кіношколу відвідала уперше. Не дуже цікавий сценарій, хоча я більше працювала в сфері як оператора. Типу, знімати, але це такі тільки, як це кажуть, любительські відео. Живуть учасники кіношколи у цьому наметовому містечку. Майстер-класи для них проводять просто неба. Це перша лекція на цій кіношколі, загальна, про кіно. І трошки торкалися кінематографу, продюсування кіно. Про те, що потрібно знати на самому початку, коли ти ще розробляєш ідею, і які є етапи виробництва фільму. Буду розказувати, як зняти кіно. Буду розповідати, як зняти кіно своїми силами здебільшого. Тобто без підтримки Держкіно, без фінансування і з мінімальними витратами. Щоб зняти своє кіно, потрібен сценарій. Тема, яку ти досконало знаєш і розумієш, звідки ноги ростуть. Потім потрібно домовитися із друзями-акторами, які не вимагатимуть гонорар. Вмовити, мотивувати людей, які тобі можуть надати локацію.
людей, которые могут предоставить тебе локацию. Цього року участь у кіношколі беруть 30 учасників, з якими працюватимуть кінематографісти із Ужгорода, Мукачева, Хуста, а також Києва, Харкова та Одеси, каже координатор кіношколи В'ячеслав Єгоров. Сьогодні буде відбуватися так званий пітчинг ідей, тобто коли вони, кожен з учасників буде розказувати, яку ідею він має і що би він хотів відзняти. І на основі відібраних ідей завтра планується писати вже сценарії, потім ми будемо робити конкурс сценаріїв. У нас буде на зйомку буквально там два дні, на монтаж буде буквально два дні. Ось. Тому дуже відповідально треба відібрати ідеї, які можливо реалізувати. Готові короткометражні фільми учасники «Скалки-2019» презентують у неділю 18 серпня. Наразі це всі новини. Наступний випуск о 8:30.